Ми, відзначаючи всіх, хто приймав участь в боротьбі з німецьким фашизмом на території нашої області, в першу чергу думаємо про те, що це люди були з високим патріотичним відношенням до того, як захищати свою територію від іноземних загарбників. Добре було розвинуте підпілля в місті Хмельницькому, але, на жаль, залишилось живих із тих підпільників тільки один – Нетяга Юхим Кирилович. Йому буде виповнюватись скоро 90 років.